Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Альтернативная История. Меня зовут Сергей. И сегодня я покажу вам Украину Зеленського, Не мои мечта в мире мірі Харсофайру 4 с прекрасным модом на современность, который называется как Millennium Dawn, и дающий возможность нам создать альтернативную историю Украины в 2021 году. Итак, дорогие друзья, Володимир Зеленський является президентом Украины. выборы в нашей стране не происходят, Предыстория такая, что после того, как Зеленський стал э, украинским президентом, он э, Ну, направив свою політику на запад, яка в конечному ітозі призвела к тому, що Львовська і Волинська область, от Галиць Волинь, к Польщі, і Закарпаття отошла к Мадяра. Сама ж Україна стала зависимою страною. Ось 12% независимості. Соєднання Штати мають 76% влияння на українську політику. Тому що у нас є вот такий дебаф.

На міжнародній арені своїй території вона стала не державою. При політичної власті мінус 20%, уровень напряженості для вступлення Альянс плюс 25%, стоїмось мінус 20%. Не будучи державою, ми, по суті, не являємося фактором міжнародної дипломатії і мало кого, якщо взагалі кого-то волнує наша позиція по якомусь вопросу. Ну що ж, друзі, така є предісторія. Новоросія отримала свою незалежність, Крим в суставі Російської Федерації, Буковина в суставі Руманов, Україну в частності Западів. Україну взяли європейські літери, Юго-Восточну Україну взяла Новоросія, подіжуває, звісно ж, Російською Федерацією, Крим в Суставі э самой Российской Федерации. Ну и Украина, которая держится с 5 дивизиями. У нас всего у нас всего 5 дивизий. Это действительно дивизии, которые не будуть в змозі протистояти як і проти Западного альянсу, так і проти Снової Тут уже великі війська Нової Росії і без виключення, конечно же, Російської Федерації, тому що Російська Федерація на території і Білорусі, і на території своєї кордони Сконцентрирували воєнні военные для уничтожения в будущем, возможно, України. Но так как Україна является не державою, Соединенно Штати Америки стали нашим от, гарантом, то по істину Україна не моє місце. Давайте политику внутрішню політику нашої страни. Дебафа я вам сказав, что у нас экономическая експлуатація, ми не являємося державою, плюс ко всему тут фокус, который ми були вынуждены вести, играя за українську державу, это прийняття второго языка, то есть русского и федералізація України. Було это сделано в нашій альтернативній історії под тиском Москви, потому что Америка и Соединённые Штаты, точнее, Соединённые Штаты Америки, Российская Федерация договорилися о розділі України, чтобы не спровокувати Третью світову Войну, і така й Україна у нас є. Польща претендувала на західні території, Венгрія претендувала на Закарпаття, Буковина ташла в Румунії, Новоросія під суставом, вона являється також, смотрите, не державою, не національний об'єкт, это повністю маринатачна я страна російської федерації. 72% впливання на політику Новоросії, ну, в общем, як-то так, друзья. В альтернативної историї. Ну що ж, как я вже сказав, давайте перейдем до внутрішньої політики. Несмотря на то, що у нас є профіцит бюджету, налогу относительно 34% високої, вибори в Україні не відбуватись, тому що Зеленський пішов по фокусах з допомогою американської політики, щоб хоч какую-то формальну незалежність України, то вони провели досрочні вибори. Вибори в Україні поки потрібно приустрановити. Правительству необходимо прийняти во вніпання проблеми після посліздавніх восстань. Тобто політична власть зміниться на плюс 150%, політика зміниться ліберали, стануть правічою партією, стране не будуть проводитися вибори. такі последствия імели наші фокуси і вибори на западний курс. Хотя дефицита у нас нету, 20% популярна партия, либералы имеют наибольшее количество партий, Россия может начать против нас, есть множество смотрите, гражданских мов коалиций с гражданской позицией. Это проамериканская партия, но хотя президентом является Зеленский. 4000 ВВП на душу населения, стагнация, это еще не депрессия, но это большая стагнация, парализирующая коррупция в стране, сотрудников внутренней фракции, как КГБ іли ж СБУ українське, а воєнна і олігарха контролюють всю політику української власті у тій частині, що залишилась, то есть тих трьох провінцій, як се врещена, на Дніпровя і Поділля. І так, друзі, з этим все у нас ясно, Україна децентралізована, яке государство мінімальні расходы на воєнну армію, а являємося мо поліцейським государством, чтобы хоть як-то поддерживать правопорядок в стране. Плюс ко всему минимальная поддержка начального образования это минимум. За счет того, у нас есть профицит, минимальные субсидии местным клиникам. Это вообще Африка вот какая-то. Точно, Украина, не моя мечта в мире Hardon 4. Субсидии на прожиточный минимум. Плюс ко всему потребительская экономика, обязательная служба, обязательная служба для женщин, локальная безопасность, крещение огнем. И вот как-то в принципе так, друзья. Україна поістину, а не моєї а, мічти. Ну що ж, друзі, з цим усе у нас ясно. Зеленський президентом в обору не буде. 20% стабільності в стране, 58% подяжка на війну. Западна ідеологія. Надію, що даний відеоролик вам сподобався, друзі. Я хотів показати вам Україну, не моя мрія для тих глядачів, які з України, попрошу не ставити там дизлайки, тому що я сам являюсь із України, но я хотів показати вам, що б можливо, от наша альтернативна історія, так як канал, а сам називається Альтернативна історія. Можливо, в принципі, в реальному світі і у віртуальному світі такий варіант можливий. Якщо вам буде цікаво, то, конечно же, ми можемо з'їхати Російську Федерацію не моя мрія, Нову Русь не моя мрія. Білорусію, Польщу, Германію, Францію, Британію, Америку, Турцию, Китай будь-яку країну, яку ви хотіли б бачити на нашому альтернативному каналі. Ну а на цьому у мене все. Надеюсь, еще раз хотел бы повторитися, что данный видеоролик вам понравится. Если да, то не забываем ставить лайк и подписываться на канал. Ну а если нет, то давайте напишите в комментариях, что именно вы бы хотели видеть и какую Украину вы бы хотели видеть в мире Харсифайм 4 на нашем альтернативном канале. Спасибо за внимание, до новых встреч, всего всем хорошего времени суток и всем пока!